там кістки так робити. Так, заговні сані. Так. Ладно, заговні сані, бо то зараз сніг, холодно, сніг може впасти. Треба копати там трохи вчепити, ось так добило. Там має стояти лежа. А? Темна кобилка, темна, не тікай. Білка. Не намалювала. Тобі щось добре дала, а немає нічого. Тримай. Чекай, сюди. Та йо, та не ходиш там всередині ще не треба. Ай, дівчина. А пішли десь? Ну та йди, раз один пішов дощ, і серце зупинилося, бджоли покусали, я ледве А то бджоли може штучні дихання робили. К'єні, така то що? Що, бджола? Ну, то раз вам брала. Не знаю. Така трава, ніхто б Та не поїдь, там така ось як А ну, таке. будеш вигідь. А є. Так, кладете палець і отак палець відбійте. Ага. Та давайте навпри з другої сторони. А він згорить. Я, ну тут є довго. Давай. Та вже. Так, то я буду. Звідси би не насидятися. Крушець. Файно. Йой. 60 пікров. Чоловік, лукет. Ага. Ще раз.
Ти нічого. Так. А, це не такі дерева. До води, корови. А що мені? Має положитися ласунка. А батьки у мене всі вони підуть на колір. Ну що, ми наперед ходить, що робити. Ну, а там не було? Наприкінці я вибираю. Ще тобі тобі. Добре. І тепер вже холодна вода, бо не робить сіку. А не пускай. Котний флажок. Папочка. Опачка. Ложка, фольги.
то є, ти мені скоро більше сніг. Одні тут, другий там. Ой, чутко. Ой, що. Ну, дивіться, яке файно. І хватить їсти. Що? Матіночка. На місць. Ти не готовий скакати? Скачи трошки. Стань сюди. Та так, кіт ваковки руками. Таке рукава, в нього не приємно. Ти ж легко став. Ну добре, ще раз і все, чесно, більше не буду. Все. Переходить. Деякі, ну, то так би роздалося, бо то, що полювати не можна, то є. Ей, крути. Так. Що? Сметана в кружці. Ага. Ладно, прекрасно, прям. Треба червоний. Червоний. Та чекайте, бо ще нічого. А, мандарини? А мандарині і трави. То сумки, мабуть. Десерт. Дивіться, так відок. Кіт засмішок. Не дам тобі нічого.
Вже й подівки.
А, коричнево тут. Ага. Ви хочете, щоб я новий рядок почав? Та. Вона тверда, я ж Тверда можу. ця шкіра, може би на цій пробувала. Ні, я зараз шию. Дуже тверда. Перший раз. Так от зросли, я не встигла зробити навіть. Я такі з напасиком не шию, то мама шиє. Тільки не з напасиком. Їх це я давно тримала, то кодекс. Нічого. Зараз зверху трохи вирівно шила. Тато не пішов коровити, ніж. То я не міг? Яка година? А це червоний? Пиш? А ще раз відкривається все. Давай. Дай водочку, дай. Ну, не хочешь? Ну. Дуже молоко лікувальне. На екран. У мене чемно понібрикає, є така, що така, як відро йде.
Що далі такий самий процес? У мене одна порода, а там у Юрові Адідас є козина ферма, то там є коло 10 різних порід козів. Найменша старшина над усіма коровами. Та чорна там погано виникає. Ці стоять тихонько. А потім другу. Білесенька козочка, розумна козочка, розумна. Ну, ти зараз коровці підеш. Маленька така файна, жінка, дуже файна. Файна падала. Така розумна козочка, так розумна. Розумна козочка, боже розумна. Ну, десь мізок файна, біленька така. Рухою буде так. Дай катись. Буде боліти. Чекай, чекай, чекай. А це хоче до мене спиратися, ви діти мене полюбили. Що спали, насіли, цілювали, ледіні. Прям не брали.
Саме найцінніше сіно в Карпатах. Бо в Швейцарії 20 видів рослин, а в нас 40. Світі видно поверху з тої вершини. Ось біле золото карпатське. Дорожче до жовті.